На канатах рингу в клубі КБ-75 чотири прапори. Поряд стільки ж делегацій у впізнаваній екіпіровці. Ми тут от приїхали от свій опит показати і опит набирати від ваших і узбекських, і грузинських ребятам. Ринг покаже. Завтра почнуть бої, ринг покаже. Азербайджан, Узбекистан, Грузія та Україна. У четвер і п'ятницю бійці з цих країн визначатимуть кращого. Та команда, що була, де Хитров, Сінай і Ломаченко з Суцьким Берінчиком, вони вже в професіональному боксі. Нужно нам учиться, потому мы эти команды пригласили Грузию, Азербайджан. Это достойные наши друзья и, естественно, соперники в ринге. Попри товариський статус турніру, в рингу зайвих сантиментів не буде. Все вирішуватиме якість боксу. Гості Кривого Рогу кажуть, хочуть перевірити свій рівень завдяки серйозним боям. Ребята у нас теж молоді, в основному. Хочемо перевірити їхній рівень з такими серйозними соперниками. Офіційний старт свята боксу у четвер, проте цікаво було і напередодні. Традиційне зважування та дуель поглядів. Без цих атрибутів не обходиться жодне протистояння. Усі бійці приязні та усміхнені. Тому і перші дуелі для початку поглядів завершилися дружніми обіймами. Завтра о 16:00 у Палаці молоді і студентів все буде за іншим сценарієм, яким залежить від самих спортсменів. Вони очікують на підтримку глядачів, обіцяють віддячити красивим, безкомпромісним боксом. Олег Гендриксон, Олексій Правицький. Цей день спорт.